Ато, яку допомогу оказує людям червоний Криж», сьогодні подість розмови у програмі Діалог. Гості студії стані старшиня Гомірської обласної організації Білоруського товариства Червоного крижа. Алла Смоляк глядіть діалогу промофіри на телеканалі «Білорусь-4» у дев'ятнадцять годині двадцять хвилин. Ну телефону у студії – чотири Питання можна так само відправити у Viber. Долучайтеся.